Відкривають екран, а звідти смердить. З минулого тижня деякі маріупольці скаржаться на неприємний запах. У компанії «Вода Донбасу» пояснили, за результатами дослідження відібраних проб, виявлено неістотне збільшення фонових значень у річці Сіверський Донець. Врахувавши ситуацію, змінено режим роботи фільтрувальних станцій із застосуванням перманганату калію та активованого вугілля. З'ясування причин погіршення якості води триває. Маріупольський водоканал тимчасово підключили до Старокримського водосховища. Фахівці запевнили, вода придатна для користування, а нетиповий запах має зникнути протягом декількох днів. Временная мера, ну, в связи с этой ситуацией по Южно-Донбасскому водоводу, поэтому я думаю, что там немножко будет сухой остаток больше, там фосфаты, сульфаты, это все соли, соли, которые есть в этой воде, в водохранилище. Но при этом эпидемиологически эта вода безопасна, мы тоже контролируем, сейчас по Донецкой области где-то порядка 30 точек по ходу Южно-Донбасского водовода. В воде, которая, ну, поступает все в канал ЮДВ, где-то за территорией там, Харьковской области есть отклонение по запаху. По другим параметрам отклонений в воде нет. Это заявляют сейчас все компетентные органы, которые на сегодняшний день комментируют эту ситуацию.